На передовій сьогодні два обстріли у Новотроїцькому та Лебединському. Бойовики вдарили із гранатометів та кулеметів великого калібру. Ніхто із оборонців не постраждав. А от напередодні загинули двоє військових – Яна Червона та Олександр Мілютін. Із їхніми побратимами спілкувався Ігор Левинок. Ближайша посадка у нас уже вороги. Наше діло, щоб вони не пройшли далі, не зайняли ту висоту. Дівчатки люблять уже другі ігрушки. На цих кадрах одне з останніх інтерв'ю Яни Червоної. Лютий цього року. Кулеметниця окремого батальйону «Донбас-Україна» в окопах біля своєї зброї. Яна мала принципову позицію – не служити в штабі, а битися з ворогом на передовій. З одної сторони дочку віця, з іншої сторони тут пацанів бросять. Вдруг вони там наступлення пійдуть, вдруг вони там сєпарів захватять, а вдруг по ним зараз стріляють. І ось з цими мислями просипаєшся, засипаєш, так що відпуска все одно в ці дні не буде. У лави Збройних сил харків'янка і відомий волонтер Яна Червона записалася 2016-го. Отримала звання «старший солдат». Захищала Україну в найгарячіших точках – Мар'їнка, Світлодарська дуга. Благодаря вот этому всему мы вообще поняли, что такое Украина. Я выучила гимн Украины. У меня появились первые веночки, первые вышиванки. Я начала с детьми дома разговаривать на украинской мове. Напередодні серед білого дня позицію Яни в околицях Новозванівки окупанти накрили вогнем із великокаліберної артилерії. У бліндаж, де перебувала кулеметниця, влучив потужний снаряд. Шансів вижити не було. По нашим розвідданим, 100% працювали російські спеціалісти, в кавичках. Вот. До этого там были обнаружены техника, которая может быть на вооружении только у российских войск. Разом із Яною Червоною загинув іще один боєць – водій бойової машини Олександр Мілютін за позивним «Деда». Родом із Бахмута, побратими називали його душею колективу. І будемо нести службу далі. Це общительні, добрі, порядочні, чесні люди. Іменно настоящі патріоти України. Якщо б нас таких було в Україні більше, ми, у нас певних проблем було б меншим. Дістати тіла загиблих з-під завалів розбомбленого укриття вдалося не зразу. Окупанти обстрілювали позицію протягом 4 годин. Армійці запевняють, загибель побратимів найманцям не пробачать. Ми не затягнемо з відповідом. Відповідь буде жорстким, відповідь буде чувствительним для нашого противника. Нещодавно Олександру Мілютіну виповнилося 50. У нього залишилася дочка. А за 2 тижні Яна Червона мала би справляти 40-річний ювілей. Без матері лишилося 2 неповнолітніх дітей. А ти скільки п'єш? Та хочеться тягати. З Луганщини Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер».